Всім привіт! Сьогодні я розповім, як можна підготувати Raspberry Pi для того, щоб він працював в якості шлюза, який буде збирати дані і щось там далі з ними робити. Я не буду сьогодні зупинятися на програмній частині. Задача сьогодні підготувати комплект, поставити туди операційну систему, з'єднатися, ну і по суті, що буде далі, це ви вже самі будете вирішувати. Зокрема, будуть якісь відосики на цю тему. Я сподіваюся, що я знайду час. Ну і цим я почну цикл таких от записів, за допомогою яких ви зможете займатися тим, чим займаюся я. Отже, що в нас сьогодні є? Для того, щоб підготувати комплект саме для таких задач, тобто ми не розглядаємо задачі, в яких безпосередньо до Raspberry, до його GPIO підключаються якісь датчики або якісь інші пристрої. Ми розглядаємо задачі, де Raspberry Pi, по суті, буде виконувати функції маленького комп'ютера, чим він і є. Отже, що нам потрібно для цього? Безпосередньо Raspberry Pi або Raspberry Pi, правильно, мабуть, казати. У мене це 5-й Raspberry Pi з 4 ГБ пам'яті. Зрештою, досить сильна машинка, навіть для тих задач, які в мене є, більш ніж достатньо, тобто можна брати і менший. На сьогодні у нас серпень 2025 року, на сьогодні в продажу є також ще Raspberry Pi 4. От, і зрештою, можна і такий купляти. Я вже купляю виключно Raspberry Pi. Отже, сам Raspberry Pi. Я ще його не розпаковував, зараз якраз цим будемо займатися. Отже, це є. Далі необхідно блок живлення. Блок живлення я беру оригінальний. Знову ж таки, треба відмітити, що для конкретного типу Raspberry Pi треба, мається на увазі для конкретної версії, треба блок живлення відповідно під нього. Тобто даний блок живлення розраховує саме на Raspberry Pi 5. Про це вказано. Отже, блок живлення є. Далі корпус. Питання корпусу – це питання ваших задач, ваших вподобань. Я, зокрема, беру алюмінієві корпуси з активним охолодженням. Чому потрібно активне охолодження? Тому що Raspberry Pi 5 гріється досить сильно, навіть сильніше, ніж 4-й, навіть якщо його сильно не навантажувати. Одразу скажу, я моніторю свої девайси, також десь розкажу як, хоча на самом деле на моєму каналі довкола автоматики є кілька подкастів довкола автоматики, де це також говорилося. І, по суті, при цьому моніторингу я не побачив, щоб температура сильно росла. Тобто температура не піднімається вище 40 градусів. Так, але тим не менше, кажуть, що треба охолодження, я вірю, і треба, відповідно, активне охолодження. Оригінальний корпус Raspberry Pi пластмасовий, він, чесно кажучи, не дуже подобається, бо його треба додатково скріплювати, а я не навчився, чесно кажучи. Так, що нам ще треба? Нам потрібна SD-карточка, microSD. Я завжди купляю ось приблизно таку на 64 ГБ. Мені цілком вистачає. Там я зберігаю різноманітні архіви, крім самої операційної системи. Швидко доступна. Зрештою, це така, яка використовується для телефонів, не яка специфічна. І необхідний адаптер, він може продаватися із самою microSD. Цей адаптер треба для того, щоб якось на цю карточку щось залити, щоб можна було через карт-рідер до нього доступитися. Мабуть, карт-рідери мають і формат microSD, не знаю, чесно кажучи, та я взагалі далеко не все знаю в цьому питанні. Зараз я буду розповідати той кейс, який я колись для себе знайшов і використовую, оскільки в мене досить часто використовується Raspberry Pi в моїх задачах, причому як мінімум 3 напрямки, в яких я їх використовую. Тому я для себе написав методичку. В цій методичці я також написав, в якій послідовності, що за чим розгортати, бо я така людина досить забувчувата, чи як там можна сказати, тому методичку я собі підготовлю, по ній працюю кожен раз.
Як збирати цей комплект, методичку, очевидно, не треба, але коли я збирав його перший раз, для мене це був виклик, тому я подумав, що, можливо, для вас ця частина буде також цікава. Так от, якщо ми кажемо про карточку, Raspberry всередині немає постійно запам'ятовуючої пам'яті, тому там є можливість стандартно це вставити microSD-карточку. Зараз ми її, звісно, будемо вставляти, ну, принаймні, в цьому відео. Або в Raspberry Pi 5 з'явилася штатна можливість підключення SSD. Я цей варіант не використовую ще, ну, якщо буду використовувати, може, поділюсь з вами. Отже, комплект є. Я в якості адаптера буду використовувати, не адаптера, в якості рідера буду використовувати той, що є в мене в ноутбуці штатний, тому, по суті, в мене таких адаптерів є багато, і я буду використовувати його саме для цього. Для самого Raspberry Pi цей адаптер не потрібен, потрібна тільки сама карточка. Отже, поїхали з розпаковки. Ну, треба ще такий інструмент для того, щоб розпакувати. Беремо, відрізаємо карточку, оп, полетіло кудись, виймаємо. Я думаю, що ця частина для вас і без мене буде зрозуміла. Тим не менше, так, щоб це було по чесноку. До речі, коментуйте, якщо ви бачите, що я щось роблю неправильно, варварськи. Ви для цього знаєте, як правильно це робити, тому що, чесно кажучи, деякі речі я, ну, принаймні, як відкрити правильно карточку, я навіть не цікавився. Так, отже, ось адаптер, вставляємо карточку, карточка готова. Поки що вона нам при зборці не потрібна, тому що нам ще треба там підготовити буде образ, про що трошки пізніше. Так, далі, значить, почнемо із самого Raspberry. Це не просто розпаковка. Так, ось у нас сам Raspberry. Я не буду багато про нього розповідати, тому що я, по суті, не все і знаю. І, крім того, не все використовую. Зараз я буду розповідати про те, що я використовую саме для своїх задач. Отже, Raspberry в комплекті, їх є різні комплекти. Для мене потрібно обов'язково, щоб Raspberry мав Ethernet на борту, тому що це його штатна, так сказати, функція в обмін з іншими девайсами. Також мені потрібно, щоб там був Wi-Fi, тому що це зручно при налагодженні. Але в моїх задачах Wi-Fi штатний не використовується. В нього також є Bluetooth, також ще не було у мене кейсів, де мені треба було цей Bluetooth, але тим не менше. Так, отже, що в нього є, те, що потрібно для саме моїх задач. Значить, ну, от є роз'єм, куди треба підключати живлення. Нагадую, що живлення треба брати саме під конкретну модель Raspberry. І що ще там в нього є, в деяких моїх кейсах використовується HDMI, мікро HDMI 2 вихода, і будь-який з них або обидва можна задіяти для підключення камери. Монітора. Класичний, якби, варіант, який здебільшого використовують, написано в методичках, як це все робити. Це після того, як ми збираємо, вставляємо карточку, ми підключаємо клавіатуру до USB-порта, підключаємо за необхідності мишу, підключаємо наш монітор і таким чином починаємо працювати. Принаймні тоді, коли я ще починав з третіх Raspberry, саме такий кейс класичний. Я буду розповідати про інший кейс, коли це у нас буде якийсь мережний пристрій, до якого треба підключитися і з ним далі працювати. Тому ні підключення монітора, ні підключення клавіатури і миші в даному відео розглядатися не буде. Так, що ще тут є для нас цікаво? Є спеціальний роз'єм для підключення вентилятора, ми це будемо використовувати, і є спеціальні роз'єми в Raspberry Pi
Я не пам'ятаю, для чого цей роз'єм, але цей роз'єм у нас використовується для того, щоб підключати туди батарейку або акумулятор, який буде живити годинник реального часу Raspberry без наявного живлення через Type-C. В моїх кейсах така необхідність є, але зборкою займаюся не я, тому, чесно кажучи, коли я вирішив поставити такий акумулятор в одному з інших проєктів або в іншому проєкті, я, чесно кажучи, не зрозумів, як його в той корпус, який використовую, куди його приліпити і куди його вивести. Тому для мене це поки що залишилось викликом. В стандартному корпусі, штатному Raspberry Pi, там є достатньо місця, там не є в цьому проблем. Навіщо потрібно це живлення? Ну, годинник реального часу, оскільки в Raspberry не передбачено ніяких батарейок чи акумуляторів, то, по суті, при виключеному живленні годинник реального часу збивається, ну, або фіксується його останній час десь на карточці. Тому, якщо у вас немає прямого доступу до інтернету постійного, а вам потрібний реальний час, тобто для того, щоб фіксувати якісь там відмітки часу для якихось подій, вам прийдеться подумати і заказати таку батарейку. Вони недорогі, тому це досить така реальна річ. Так, інші речі я не розглядаю, це ви можете погуглити. Отже, поїхали далі. Далі ми беремо корпус. Корпус я цей замовив, ну, можливо, не саме той корпус, який мені подобається, але, тим не менше, мені треба було терміново, тому заказав, який є. Перший раз його розкриваю. З подібним корпусом я мав справу. Значить, що він собою представляє? Даний саме корпус. На ходу придумано. Але, тим не менше, багато речей для мене знайомі. Отже, перше, це він алюмінієвий. Він алюмінієвий з можливістю охолодження. Тобто в нього є кулер, як ви бачите, в нього є, відповідно, вивід для підключення в місце, за допомогою якого цей кулер, відповідно, живиться і керується. Ну, по суті, в нього є різні кріпежні штучки. Ох, йолки-палки. Ні, саме в такому варіанті я його не бачив, тому зараз буду щось придумувати. І це, до речі, кожен раз новий корпус, ти намагаєшся зрозуміти, що хотіли сказати, або як передбачається ця конструкція. На жаль, дуже на небагатьох корпусах, коли ти купляєш, є написано. Тим не менше, якщо ми кажемо про корпус із радіаторами, то, по суті, мають бути якісь місця, які контактують із нашою з нашими цими самими нагріваючимися платками. В деяких корпусах, які мені подобаються більше, ніж цей, бо тут така собі специфічна конструкція, є навіть окремо виводи, і ці виводи йдуть прямо на ті елементи, які найбільш нагріваються. В цьому випадку таких виводів немає, тому догадатися, які елементи найбільш нагріваються, досить важко. Тим не менше, у нас є такі от штучки, які у нас проводять тепло. І, по суті, ідея така, щоб ось ці металеві конструкції, радіатори, в даному випадку корпус виступає в якості радіатора, щоб цей радіатор контачив максимально з такими нагріваючимися елементами. Тому, якщо подивитися інтуїтивно, куди би це все могло піти, то, по суті, от у нас є виступаючий елемент, який, по суті, є процесором, наскільки я пам'ятаю.
Тут у нас є, відповідно, також якісь елементи, їм треба трошки вище ці подушечки, і по факту, ну, те, що я бачив, це бачив, що потрібно сюди ще такий от елементик. Зараз ви мені напишіть в коментарях, де я не правий, поправте, бо, чесно кажучи, перший раз для мене це було викликом. Значить, що варто зауважити, це такий клеючийся елемент з двох сторін, тому для того, щоб його фіксувати, треба зняти ось ці от наклеєчки, да, щоб він клеївся. Так, я зроблю паузу. Перед тим, як я зроблю паузу, ще трошки подумаю, що на самом деле треба зробити. Тобто є от крепіжні елементи. Вентилятор у нас не зафіксований. Очевидно, частина з них буде для фіксації вентилятора. Ну, для того, щоб не затягувати час, я таки поставлю паузу і спробую зараз зібрати цю всю конструкцію і покажу принаймні її в напівзібраному стані. Ну, така от з'явилася зборка після певних маніпуляцій. Ну, скажу відверто, що задоволення не особливо я отримав з такої зборки. Дуже багато треба всього робити, ну, в плані порівняно з іншими корпусами, тому що тут у нас от ідуть такі, навіть не знаю, що це прокладочки, не прокладочки, їх поки вставиш, крутиш, потім тут ще у нас є гаєчки. Ну, але знову ж таки, це ж все залежить від корпуса. Головне, щоб він зрештою працював, ну, сам Raspberry працював і добре охолоджувався. Що добре в подібних корпусах, ну, крім того, що якщо ми кажемо, що там тут є активне охолодження, в них є доступ до всього, залишається, всього, що потрібно, але, звісно ж таки, все одно треба, щоб цей корпус десь був додатково захищений ще чимось. В моєму випадку це нормально, тому що він буде стояти в щиті. От, тому, по суті, ніхто до нього лізти не буде, нічого на нього не буде капати, але це все інша історія. Звертаю вашу увагу, що в Raspberry є окремий вивід для живлення вентилятора, і я його сюди підключив. Якщо не йде одним боком, значить йде іншим боком, тому особливо не дивіться, як правильно вставляти, тому що інакше ви не вставите. Ну, звісно, силою можна все вставити, але тим не менше все досить інтуїтивно зрозуміло. Так, ну що тепер треба? Тепер нам треба розпаковуємо блок живлення. Так, ось він. І він повинен вставлятися в ось цей от роз'єм. От так треба показати. Там іншого розміру Type-C немає. Так, ну тепер що залишилось? Залишилось підготовити карточку. Перед тим, як перейдемо до цього етапу підготовки, варто сказати, що ціна цього всього питання в комплекті орієнтовно на момент серпень 2025 року десь від 5 до 6 тисяч гривень. Ну, тобто це десь порядка $130. Тому, якщо ми будемо говорити, що це повноцінний комп'ютер, ну, досить нормальна ціна. Отже, переходимо до етапу підготовки карточки. Отже, ось ця методичка, якою я завжди користуюся, і що там далі треба робити. Ми завершили на тому, що ось є карточка, я її вставив в адаптер і вставляю тепер в картрідер на своєму ноутбуку. Так, в мене з'являється новий пристрій, це мені не цікаво. Далі нам необхідно завантажити Raspberry Pi Imager. Значить, клікаємо за посиланням і, ну, мабуть, не так треба було зробити.
Мабуть, треба було зробити ось так. Так, отже, тут у нас є Raspberry Pi Imager. Що таке Raspberry Pi Imager? Це програма офіційна від Raspberry, яка дає можливість підготовити образ для карточки з мінімальним необхідним програмним забезпеченням. Ну, слово мінімальний тут треба також відноситися досить обережно, тому що є кілька варіантів, і різний з цих варіантів буде мати відповідно рідне предвстановлене програмне забезпечення. Тим не менше, можна дійсно встановити мінімальне. От ми завантажимо його для своєї операційної системи. Наприклад, мається на увазі, звідки ми будемо цей іміджер запускати. Я завантажую його з Windows, далі він там завантажується, я його запускаю, встановлюю, але він у мене встановлений. Тому я просто пишу Raspberry Pi Imager і запускаю його. Так. Що нам тепер треба зробити? Значить, нам необхідно обрати пристрій, який ми будемо готувати для цих справ. Ну, в даному випадку у нас Raspberry Pi. А як ви бачите, тут є різні варіанти, починаючи від першого і закінчуючи останнім. В даному випадку на момент запису це Raspberry Pi 5. Отже, беремо Raspberry Pi 5. Далі вибираємо операційну систему. Значить, Raspberry Pi операційна система, тут є кілька варіантів. Я для своїх речей використовую два варіанти. Перше це Raspberry Pi OS 64 біти, в якого встановлено, крім такого спеціального форка Debian операційної системи, встановлено також додаткові утиліти, ну і цей образ іде із робочим столом. Тобто, якщо ви тільки початківець і привикли працювати з Windows, то, очевидно, цей варіант вам буде підходити краще. Я в своїх проєктах використовую два типи. Один цей, а один, отут у нас в розділі Other, є мінімальна версія, десь тут є от Lite, да, Lite версія, 32-бітна і 64-бітна. От, я ставлю 64-бітну, в якій немає робочого стола, і таким чином вся робота, скажімо, взаємодії з Raspberry буде відбуватися виключно через консольні різноманітні утиліти. Відразу скажу, що, можливо, це здасться дивним, але в тому варіанті, де мені дійсно необхідно підключати монітор до Raspberry, використовується саме OS Lite, тобто там, де немає робочого стола. Свідомо це було зроблено, тому що, якщо ви захочете, щоб, умовно кажучи, у вас на моніторі відображався виключно якийсь там браузер, як в моєму варіанті, без всяких там додаткових речей, то якраз варто вибирати саме цей варіант і ставити всі необхідні речі. Так, отже, зараз я все-таки буду ставити для цих цілей Raspberry Pi OS, який рекомендується з робочим столом, тому я вибираю його. Так, після того, як ми це зробили, треба обрати накопичувач, і в списку накопичувач повинна з'явитися ваша карточка з встановленим накопичувачем. Натискаємо. Натискаємо далі. Тут треба звернути увагу, що на цій закладці, начебто кажуть, що все окей, я все пройшов, можна натискати так, але нагадую, що варіант, який ми зараз розглядаємо, це той варіант, де ми не будемо до Raspberry підключати ні клавіатуру, ні монітор, тому нам необхідно з ним якось зв'язатися буде. А щоб зв'язатися з ним, у нас є дві опції. Це використання Ethernet і використання Wi-Fi. А я зараз буду показувати, як зробити із Wi-Fi, для того, щоб не підключатися Ethernet. Мені так зручно. Це перше. Друге, для того, щоб до нього підключитися, в Raspberry повинна принаймні бути включена, мається на увазі,
на рівні операційної системи, принаймні повинно бути включено сервіс SSH. Це сервіс, він же протокол, він же утиліта, з допомогою якого можна через консоль підключатися до Raspberry, щось далі з ним робити. Тому ці дві речі треба обов'язково виставити. Ну і, зокрема, треба виставити також, що важливо, адміністратора, який там буде, пароль, відповідно, і так далі. Тому на цій вкладці треба обов'язково зайти в редагувати налаштування, і в цих налаштуваннях необхідно вказати, що і як там буде відбуватися. Я тут зроблю трохи паузу, щоб подивитися, підготуватися, що мені для цього треба. Мені для цього треба знати пароль до Wi-Fi і назву Wi-Fi, і скопіювати десь собі в блокнотик, і далі, відповідно, ми продовжимо. Я підготував все, що мені потрібно. Також, звісно, замінив те, що там було по дефолту, щоб ви не бачили, що в мене було до цього. Ну от, переходжу в редагувати налаштування і, відповідно, що нам треба задати. Перше, є закладка загальна. В закладках загальних ми повинні поставити назву посту. Якщо у вас буде, або коли у вас буде кілька різних Raspberry, їх необхідно буде до них підключатися, я вам рекомендую назви хосту ставити окремо. Це дасть можливість в майбутньому розпізнавати їх і дасть можливість навіть звертатися до них по імені. Так, далі встановити ім'я користувача і пароль. Ну, зараз для цієї роботи ми задамо якогось там юзера, пароль якийсь одиничка. Це просто для того, щоб потренуватися. Але, звісно, тут треба вказувати також якісь імена користувачів, паролі, якими ви будете користуватися, і щоб інші не змогли використовувати його. Взагалі, враховуючи, що для багатьох випадків Raspberry буде використовуватися для зв'язку, в тому числі і через інтернет, думайте завжди про безпеку, а також про способи убезпечення, скажімо, доступу як з локальної мережі, так і з інтернету. Але це окрема історія, ми на ній, звісно, зупинятися не будемо. Отже, користувача якогось задали, якийсь пароль задали. Далі ми вказуємо Wi-Fi. Є варіант через зв'язку і через Ethernet, і, можливо, це навіть буде простіше, але тим не менше, я буду використовувати Wi-Fi. Значить, я задаю назву мережі. Це мережа в лабораторії, де я зараз знаходжуся. В принципі, нею користуються студенти. І тут пароль не особливо там важкий, він там якби всюди написаний. Ну, тим не менше, її треба задати. Я не буду розповідати, як знайти назву мережі, пароль. Сподіваюсь, ви це все зможете в цьому розібратися. Так, далі вибираємо країну бездротової мережі. Не знаю, чесно кажучи, на що воно впливає, на якісь особливості, мабуть, Wi-Fi. І далі вказуємо регіон, в якому буде працювати даний Raspberry. Це буде впливати як на часову зону, так і на, скажімо, верніше, тут вибираєте для часової зони, де ви знаходитеся, і розкладка клавіатуру, яка передбачається. Чесно кажучи, це не особливо буде впливати, от саме ця частина, на такі варіанти віддаленого доступу, про які я зараз кажу. Сервіси. В сервісах обов'язково треба поставити, увімкнути SSH. Є різні варіанти використання автентифікації. Самий простий, ну і зараз не дуже вважається безпечним, через пароль. Тим не менше, для варіанту локального доступу цього достатньо. Ну от і все. Натискаємо зберегти, натискаємо так, і далі він буде робити образ. Після цього ми підтверджуємо, що ми хочемо, щоб ці дані записалися. Натискаємо так, і процедура почалася. А я поставлю на паузу для того, щоб зекономити вам час. Після частини, яка стосується записування,
буде і інша частина, яка стосується перевірки, тому звертайте увагу, що не варто переривати цей процес, хай він далі собі перевіряє. Після того, як перевірка у нас завершиться, по факту автоматично іміджер буде готуватися до підготовки іншого образу. Але нам інший образ не потрібно, тому ми просто виймемо зараз цю карточку і будемо вставляти її, або вставимо її в наш Raspberry. І продовжимо налаштування. Перш за все, поки там йде вже перевірка, не буду ставити на паузу, вона не так довго йде. Варто зауважити, я забув сказати, що от у нас залишились якісь детальки після зборки корпуса. Перший раз, коли я збирав корпус, це мене трохи напрягло. Чому, що я не докрутив, що не так, а потім, враховуючи, що в кожному із різних корпусів, які мені довелося купляти і кріпити, виникала одна і та сама ситуація, я зрозумів, що це просто додаткові детальки про всяк випадок. Але, то я знаю, можливо, я щось не докріпив. Так, отже, у нас закінчилося записування. Я виймаю карточку з адаптером і зараз ставлю її ось виймаю з адаптера. Так, і десь у мене тут є місце, куди її вставляти. Отже, ось у нас є, от так от, начебто, видно на камері, ось є місце, куди вставляється ось карточка. І інтуїтивно ось цими от речами, з цими контактами необхідно вставляти, скажімо, ближче до плати. Зрештою, вона до кінця не вставиться, якщо ви її неправильно вставляєте. Але варто зауважити, що деякі корпуси не дуже зручні в моменті або в плані вставлення карточки і її витягування. Тому це може процедура бути не така вже і проста. В плані підключення. Так, отже, ставив, от видно, що вона зайшла досить далеко. В цьому корпусі все добре з цим, тобто нормально витягується, нормально вставляється, але тим не менше. І по факту ми можемо його вже включати в мережу. Значить, що ми маємо бачити? Ми маємо бачити, що якісь індикатори там світяться. Вони також різного кольору. От нормально видно і чути, що кулер працює. Все нормально. Тим не менше, я його зараз вимкну і знову включу, коли буду його шукати. Отже, виймаю. І продовжуємо. Що нам далі потрібно? Нам далі потрібно якось зв'язатися із Raspberry Pi. Для того, щоб зв'язатися, у нас є кілька можливостей, як це зробити. По-перше, для того, щоб зв'язуватися, нам необхідно засіб, за допомогою якого ми будемо з'єднуватися, і цей засіб називається PuTTY. Значить, PuTTY – це не обов'язково користувати PuTTY. Я зараз, як користувач Windows, скажу, в нових Windows-версіях є можливість працювати через SSH із вбудованими засобами самого Windows. Але, тим не менше, я використовую по старинці PuTTY як програмне забезпечення, за допомогою якого можна зв'язуватися через SSH і не тільки, через послідовні порти, тобто в якості термінала, тобто в якості того засобу, де ви можете вводити якусь послідовність символів, і ця послідовність символів буде передаватися на пристрій,
підключений. І, відповідно, навпаки, все, що виводиться, буде виводитися також в SSH. Я не буду зараз показувати, як його завантажувати. В методичці є, його можна знайти, інсталювати і далі використовувати. Дуже корисна штука. Далі, що нам ще далі треба проінсталювати? Є кілька варіантів. Треба знайти цей пристрій Wi-Fi в мережі нашій. Тобто, якщо ми все правильно налаштували, включаємо Raspberry, то Raspberry, відповідно, підключиться до нашої Wi-Fi мережі, отримає свою IP-адресу, а також налаштування доступу, які потрібно до IP. Ну, якби все окей, але ж ми не знаємо його IP. Так, якщо ми ж статично не виставляли, отже, він отримає його в маршрутизатора нашого. Звісно, у маршрутизатора, ну, здебільшого так і є включений сервер, DHCP сервер, який роздає IP-адреси, він отримає якусь IP-адресу. А от яку IP-адресу він отримає, ми не знаємо. Є кілька варіантів, як це можна дізнатися, і в цій методичці, в принципі, є написано, як це зробити, але я покажу інший механізм. Він, можливо, трошки складніший, але тим не менше я користуюся ним і заодно, можливо, вас підсаджу на таку важливу утиліту, яка називається Wireshark. Отже, нам потрібен Wireshark. Wireshark, якщо хто не знає, то варто вже починати знати. Це утиліта, яка дає можливість, безкоштовна утиліта, яка дає можливість аналізувати ваші мережі. Можливості Wireshark просто колосальні, і в житті автоматника, і не тільки, звісно ж таки, досить корисна, тому що дає можливість показувати, що відбувається зараз в нашій мережі. І у випадку боротьби з несправностями це дуже корисна штука. Отже, у мене вже є Wireshark, і він у мене навіть знаходиться на панелі швидкого доступу. Він показує, які зараз в мене є мережі, і мені потрібно мережу Wi-Fi, підключитися до мережі Wi-Fi. Отже, я включаю Raspberry знову в мережу. Так, включаю Wireshark. І що я тут повинен наблюдати? Да, це щось згадує матрицю, якусь там першу, де людина наблюдала за тим, що твориться в матриці. Але тут ми шукаємо, щоб в розділі ресурсів у нас з'явився Raspberry. Тобто, по факту, чекаємо, коли там з'явиться слово Raspberry. Якщо він в мережі є і він ідентифікується, то, по суті, ми його тут побачимо. В моїй мережі Wi-Fi, ну тут не тільки Wi-Fi, до неї ще підключено. Raspberry Pi зловили, клює. Ось цей Raspberry Pi. До речі, якщо ви пропустили, але впевнені, що він у вас є, ви можете там фільтрувати і знайти його, і отримати, і подивитися, який в нього IP-адрес. Трошки розкажу, що тут під капотом, що взагалі я робив. Wireshark, як я казав, це утиліта, яка дає можливість аналізувати мережу. Вона підключається відповідно до Wi-Fi, і все, що відбувається в взаємодії з вашим комп'ютером, ви побачите в цьому журналі, або в цьому інтерактивному вікні. Відразу скажу, що враховуючи, що Raspberry повинен отримати свою IP-адресу, то, відповідно, він в широкомовному режимі завжди питає спочатку, дайте мені IP-адресу, от якраз тут цей запит пішов. Ну, він цю IP-адресу отримує далі DHCP, а далі від цієї IP-адреси починає інші речі питати в широкомовному режимі. Це я вам трошки під капотом, можливо, воно лишнє, але тим не менше деякі речі, щоб було зрозуміло, як ця магія працює. Враховуючи, що це широкомовний запит, отже, він приходить до всіх пристроїв мережі, в тому числі до мого комп'ютера, і я можу їх бачити. Тепер, що я тут бачу і звідки тут нарисувався Raspberry Pi? На самом ділі, кожен пристрій в Ethernet і Wi-Fi, він має свою унікальну MAC-адресу, не IP-адресу, а MAC-адресу. Про це все я
Багато в мене є різних навчальних матеріалів, в тому числі в народному посібнику, з якого ми почали. Кожен MAC-адреса складається з двох частин, це 6-байтова адреса. MAC-адреса складається з двох частин, і перші 3 байти це, по суті, адреса розробника даної мережної карти. Тому, по суті, Wireshark, знаючи ту базу цих адрес, він каже: о, дивися, я знайшов тобі MAC-адресу, і перші 3 байти належать Raspberry. Таким чином я його знайшов. Кейсів, до речі, з Wireshark виключно для от таких от речей. У мене є кілька, я, можливо, там в інших відосиках розповім. Але зараз я повинен побачити, який в нього IP-адрес. Я бачу, що source-адрес у нього 192.168.1.89. Тобто я бачу, що це він, він відправник, хтось там отримувач. Зараз мені не важливо, хто отримувач, неважливо, хто отримувач. Ну, на самом деле, в даному випадку отримувач завжди буде широкомовний, тому що ми можемо бачити тільки трафік, який йде через наш комп'ютер. Raspberry поки що з нашим комп'ютером не взаємодіє напряму, тому ми бачимо якийсь там IP мультикаст. 192.168.1.89 зафіксували. Тепер ми можемо навіть його пропінгувати. Ну і все окей. Це значить, що ми Raspberry нормально налаштували, він пінгується. Можемо переходити до наступного етапу. Наступний етап нам необхідно запустити, як я казав, путі, для того, щоб працювати в командному рядку. Отже, я запустив путі. Він в мене, звісно ж таки, вже був інстальований. І там треба було 192, 168, 189. Да? 192, 168, 189. Порт 22 за замовченням. Нагадую, що ми тоді активували його, вказали, що ми хочемо підключатися через SSH. Тут все за замовченням, чесно кажучи, тому просто натискаємо Open. Якщо все окей, у вас вилізе така форточка, яка каже, що увага, там різне прошифрування. Я не буду зараз на цьому зупинятися, просто підтверджую Accept. І далі ми вже попали на Raspberry через SSH, і тепер можемо з ним взаємодіяти для того, щоб ставити все інше. А що нам треба ставити інше? Ну, по-перше, давайте, у нас був юзер пароль 1, наскільки я пам'ятаю, і все хорошо, от я зайшов на Raspberry, можу вже далі з ним працювати. Відразу скажу, що я активно користуюся зараз ChatGPT, там плачу ці мінімальні 1000 гривень, які потрібно за місяць, і він мені дуже допомагає, тому що я як там користувач Windows, явно не Linux, і деякі команди, звісно ж, я пам'ятаю вже, а в основному мені треба ці команди шукати. Раніше я їх гуглив, тепер я просто кажу ChatGPT, дай мені якісь команди, які дають то-то, і поясни мені. Це я так, для того, щоб сказати, що на самом деле я не такий вже і досвідчений користувач Linux. Нагадую, що це Debian. Raspberry OS, але тим не менше це, можна сказати, підтип Debian. Значить, що нам пропонують далі зробити? Нам пропонують також скористуватися WinSCP, я до нього трошки пізніше дійду. Це на даний момент не дуже актуально. Нам пропонують поставити Samba. От тут є дві команди, sat get update. Права кнопка миші вставляє, копірую, права кнопка миші вставляє. Це, до речі, не очевидно, Ctrl-V тут не допомагає. Тому я натискаю update. Update на самом деле каже, що давай ти обнови свої бази, звідки ти взагалі береш пакунки. Ну і далі ми ставимо Samba. Що таке Samba? Samba – це така програма, яка дає можливість нам взаємодіяти з Raspberry по імені, а не по IP-адреси. Це дуже важливо, скажімо так, це дуже зручно.
Тому що якщо ви там захочете десь підключатися, наприклад, через браузер або ще якимось чином, натомість, замість того, щоб вказувати IP-адресу, ви можете вказати ім'я і не думати про IP-адресу. Це зручно. Отже, ми сказали, давай постав туди самбу. А він каже, а ти там впевнений? Ми кажемо yes, впевнені, і він починає ставити на самбу. Далі, по ідеї, ми можемо навіть перевірити, що в нас ця самбо працює. Я пропущу цю частину і далі йдемо по наступному пункту. Наступний пункт не є обов'язковим, але тим не менше, оскільки ви поставили робочий стіл, ну, Raspberry з робочим столом, то, відповідно, очевидно, ви хочете користуватися цим робочим столом. Який сенс в цьому робочому столі, якщо ми будемо користуватися консольними утилітами? Для того, щоб користуватися робочим столом віддалено без підключення клавіатури і монітора, ми можемо користуватися такою класною штукою, яка називається VNC. Теж не буду зараз розповідати VNC, просто покажу його на практиці. Для того, щоб активувати VNC, в Raspberry служба VNC вже йде під капотом, але вона за замовченням не включена. Тому ми, відповідно, викликаємо raspi-config. Raspi-config – це така одна із найбільш вживаних утиліт в Raspberry для конфігурування самого Raspberry. І оскільки вона потребує, скажімо так, адмінських прав, її треба викликати з sudo. Це знову ж таки стосується питання взаємодії в Linux, не буду на цьому детально зупинятися. Отже, запустив raspi-config, і, по суті, ми в цьому raspi-config зараз вибираємо, що нам необхідно підключити наш VNC. Де VNC підключається? Ось тут Interfacing Options. Отже, я Interface Options вибираю. І тут у нас SSH вже він включений. От у нас VNC. Я вибираю VNC. Ви кажете, дійсно хочеш включити VNC, ти думаєш про те, що ти робиш. Ну, так, я думаю про те, що роблю, і натискаю Yes. Так, все, VNC сервер є включений, і тепер ми можемо вийти з цієї утиліти і попробувати, як працює VNC. Значить, для того, щоб користуватися VNC, треба якогось VNC клієнт. Тут в цій методичці, на якій лінк буде у вас, пропонується використовувати Real VNC Viewer. В нього знову ж таки є безкоштовні функції, є функції, які там, наприклад, віддаленого доступу, да, які, починаючи там з певної кількості пристроїв, потребують грошиків. Да? Але, тим не менше, якщо ви хочете підключатися через локальні мережі до віддаленого робочого столу, VNC клієнт даний, він досить простий і досить функціональний, але, тим не менше, про всяк випадок скажу, що VNC дає можливість підключення через інтернет. Звісно, для цього треба реєстрація, але щось в останніх Raspberry це якось не настільки інтуїтивно понятне, щоб в них, скажімо, це зробити. Не знаю чому, я особливо далі не копав, в момент, коли функціональність не потребувалася, але тим не менше в Raspberry Pi 3 це було взагалі, якби просто в Raspberry Pi 4.5 щось по не вийшло. Добре, отже, мені потрібен VNC, я VNC вже скачав і запускаю його. У мене багато тут чого є в локальних мережах, і мені потрібен тепер, давайте попробуємо підключитися через ім'я, а я ім'я не пам'ятаю, яке в нього було, Raspberry, здається. Ви хоч відео там дивилися, але Raspberry, ні. Ну, добре, давайте по IP-адресу. Можливо, ще там його перезавантажити після цього треба. Так, у нас був 192, 168, 1. Я вже забув, як у нас там був 192, 168, 1, подивлюся тут. 89. Так, отже,
ми бачимо, що VNC підключилось. Те саме попередження по факту, що було і з підключенням путі. Нам треба юзера, пароль 1, натискаємо ОК. І от у нас так виглядає робочий стол Raspberry. І тут вже набагато приємніше працювати людям, які не звикли працювати з консольними. Тобто тут можна щось інтуїтивно зрозумілим заходити, налаштовувати і так далі. Отже, VNC показав. Ну, якби і все. Далі ви ставите те, що вам потрібно. В моєму випадку зазвичай в пакет того, що мені потрібно, входить Node-RED, про які також деякі відео на моєму каналі є, і я думаю, що ще будуть. MariaDB туди входить, ну і з недавніх пір я також користуюся телеграфом. Тому після того, як ви вставили, у вас є дві можливості працювати. Або працювати, ну, працювати мається на увазі із взаємодії з Raspberry, або працювати через SSH, в моєму випадку це PuTTY, в вашому, мабуть, так, також, або працювати через віддалений робочий стол, через RealVNC. Чесно кажу, досить рідко користуюся VNC, здебільшого працюю із SSH і, по суті, це, мабуть, найбільш вживаний варіант в більшості випадків. І я вам рекомендую, якщо ви боїтеся працювати з Linux, нічого страшного немає. Берете ChatGPT або щось інше, взаємодіяти і все буде ок. Що стосується WinSCP, значить WinSCP – це безкоштовна утиліта, з допомогою якої ви можете підключатися до Raspberry, ну, в тому числі Raspberry, для того, щоб працювати із ним як із провідником файлової системи. Ви зможете там доступатися до файлів, редагувати ці файли, створювати файли. Єдиний нюанс, який треба також знати, це те, що дана утиліта не дає можливість працювати під адмінськими правами. Тому, якщо необхідно змінювати якісь файли, які потребують доступ sudo, скажімо, доступ рута, то є два варіанти. Або ви цей файл в себе на комп'ютері редагуєте, а потім його через консоль, через PuTTY, наприклад, через SSH переписуєте, або редагуєте його за допомогою редактора самого Debian, встановлено в самому Debian. Так, на сьогодні все. Ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, де я, можливо, помилився, пишіть, що б ви хотіли ще бачити на каналі Довкола автоматики. Я сподіваюся, що я буду знаходити час для того, щоб після довгої паузи робити такі огляди, такі, як на мою думку, корисні речі. Так, всім бажаю всього найкращого, найшвидшої нашої перемоги. Бережіть себе.